територіально Ж4 обслуговує вулицю машинобудівників від першого будинку і до 15Б, а також європейську вулицю по вулиці Європейській від 31 будинку до 51. Робота ЖЕДу полягає в тому, що мешканцям було приємно жити в нашому мікрорайоні, щоб вчасно і якісно подавалися послуги. Це як прибирання будинків, навколишньої території будинків, а також інженерні сітки, це теплопостачання, холодне водопостачання та гаряче. Ну, в самій структурі ЖКХ, я не знаю, що вже це напрацьовано багатьма роками. Хотілося б змінити в структурі поведінки мешканців більше, ніж в структурі обслуговування ЖЕКом. Мешканці дуже часто недбайливо відносяться до майна. Ну, роботи в нас завжди плануємо ми по ремонтах, капітальних ремонтах, а і поточних ремонтах будинків і навколишньої прибудинкової території. Хотілося б, щоб в наступному році зробили капітальний ремонт на покрівлі на вулиці Машинобудівників 15Б. Це дуже серйозна проблема зараз у нас. У цьому році ми зробили, в кінці кінців, зробили покрівлю Машинобудівників 1А. Мешканці дуже приємно здивовані. От, зараз у нас немає нарікань на покрівлю на Машинобудівників 1А. Одна із самих головних проблем – це при запуску опалення будинки білоцерківської серії, такі як Європейська 47, 49, 51, а також машинобудівників 15, 15А та 15Б. При ремонтах люди дуже багато самовільних втручань в систему опалення. І ми тоді, ну, дуже важко нам запустити систему опалення через самовільні втручання, які, ну, дуже далеко від проєктних. Це і втручання в будівельну систему, тобто вони балкони з'єднують з кімнатами, роблять, в деяких квартирах навіть є теплі поли зроблені. От. Багато виносять батареї, роблять опалення не тими матеріалами, не того розрізу, який задовольняє роботу системи опалення. Ну і ще таке, от зараз на вулиці не дуже холодно, от, але одні мешканці приходять з просьбами вимкнути опалення, а другі мешканці приходять і просять дати більше опалення, бо вони замерзають. Так всім вгодити не можна, але я пояснюю, що ми живемо в багатоквартирному будинку і треба якось з цим миритися одним і другим, чи тим, кому жарко, і тим, кому прохладно. Я йшов сюди працювати, я вже знав із свого досвіду, що таке робота з людьми, але все-таки в мене є бажання покращувати життя, ну, наскільки сил хватить ще, покращувати життя наших мешканців, наших сусідів, містян. Ну, в професійній діяльності дуже важко переступати через свої принципи. Тут розумієте, якщо переступиш через принципи, тоді одній людині можна зробити добре, а всім іншим погано. По цій причині, через свої принципи, я стараюсь не переступати.